Дмитрий Забирченко вот в этом сезоне, немного в прошлом году в составе БК Киев, скажем так, более разнообразил свой потенциал, свое умение того, что он умеет делать на площадке, а не только бросать с дальней дистанции. Ну и вот неплохая с дальней дистанции хыбать. Литбараня, как и Узіс, Грецький, Велетень. Першим на цьому відскоку був. Акер пас на Батісту. З відхильної дистанції 6-2. Лідерство будівельника сохраняється, но Будівельник демонстрирует достаточно неплохую плотную защиту в начале матча. Сейчас, правда, Забирченко на Морлі, далі на Кейса, ну і Бетса заграють. Здвоєний захист Батіста і Девара приносить плоди Лиману. Акер. Нення боргу. Морлі подарував Вілсону. За той невикористаний попередній момент. Какіузіс далеко на периметрі, Акер бере ініціативу на себе, пас на Какіузіса. І ще одна передача времени, там уже Морлі. Морлі один в один, нет, не будет обыгрывать, нашел Забирченко. Еще одна попытка Дмитрия Забирченко атаки с дальней дистанции, так же не точно, как и первая. Трішки погіршив відсоток власної влучності з дальньої відстані Забирченко. Зараз, звичайно, він ефективніше на партнерів гра. Появляється на площадці в составі будівельника. Ну і, возможно, іменно він. Да, він зараз представлений к Алексу Акеру. Пас на Батісту. Хибить! Будівельника 7 очков із 12 в стартовій четверті. Ну а вместо Енді Бетса на площадке появляется Михаил Анисимов. Втрата. Плюс 5, поки що найбільша перевага будівельника. Ну а в самого американця 7 балів. Наздоганяє він Алекса Акера. По дві зустрічі і має такі лише теоретичні шанси на вихід до наступного раунду, до плей-офф. Четвертьфинал. Ну и напомним, что рывок Будівельник, он, однако, не смог удержать мяч в своих руках. Ну вот и перевага у зрості дається в знаки, що, правда, тут маленький Пелен підчатував Вілсона, змусив того випустити м'яча за бокову лінію. Атака знову через Батісту, на нього основні сподівання, бирає м'яча. Високий Кауді. Акер на Пелена. Ну, заспокоїлись господарі після хвилинної перерви. Багато холоднокровніше вони атакують Акера. І знову Батіста. Тяжелий полукрюк до Анісімова. Там уже Михайло розбереться. Не потрібно нічого вигадувати. Головне зупинити швидкість. Однако, привіт ще к двум очкам кольцо соперника. И очень важные два очка, ну, видим, что Будівельник пытается также поддерживать этот темп игры, когда это возможно, бежать в быстрый прорыв. Лен. Девар Акер, ну и нарешті. Ведь же мы говорим, нужно сдерживать Лиман, не давать ему разбежаться, ну и силы у французского клуба также не такие неисчерпаемые. Мы видим, что во многих и уверенно сейчас атаковал. И эти три очка очень важны для Будівельника. 32-25. И опять же, два скот. Группа поддержки Будівельника незначна, але є. Ну, внимание. Интересно, да, что Яковлев не менее доволен, нежели группа поддержки, которая находится на трибунах. Остается до завершения второй четверть, но в предыдущей атаке арбитры, похоже, засчитали на 2 очка из-за того, что Михаил Анисимов, пытаясь, да, накрыть бросок Акера, дернул за сетку кольца. Еще один бросок с дальней дистанции. Неточный, однако подбор за хозяевами площадки. Еще одна атака. Перед тим, як його дісталася рука Рупера, тому абсолютно вірне, слушне рішення ухвалили судді. Плюс 5 у Будівельника. Дальний постріл Девара. Хибний, на щастя, для нас. Знову через Анісімова. Пас на Яковлева. Денис хибить з дальньої відстані. Кауді.
позади, забирая мяч. Атака в позиционном нападении. У хозяев площадки и